Унаслідок російських обстрілів в Одесі пошкоджено будівлі низки музеїв та повністю знищено будівлю Миколаївського обласного центру народної творчості. Про це і не тільки про це далі будемо говорити з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики України. Пане міністре, вітаю вас на зв'язку. Вітаю. Ви написали в телеграм-каналі, що звернетеся до ЮНЕСКО через руйнування в Одесі, знищення музею в Миколаєві. Чи можу я запитати, якої реакції сподіваємося ми від ЮНЕСКО? Чим ЮНЕСКО взагалі може допомогти? Хотів би нагадати, що центр ЮНЕСКО, так само як і порт, внесений до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, яка знаходиться під загрозою. Нам би дуже хотілося, щоб ЮНЕСКО більш реактивно реагувало на злочини росіян проти міста, яке занесено в всесвітній список. На жаль, минулого разу, коли це сталося у Львові, а центр Львова також занесений в список ЮНЕСКО, була так само реакція, але досить квола, без згадування, хто саме, власне, бомбить історичний центр Львова. Ми сподіваємося, що, по-перше, публічна реакція ЮНЕСКО дозволить все ж таки берегти центр Одеси і порт. По-друге, це буде свідчити про злочин проти людства, тому що це місця, які охороняються всесвітньою організацією. І по-третє, це доведе необхідність репарації і відновлення об'єктів культурної спадщини, які зазнали втрат через бомбування Одеси. В умовах, коли ворог не зупиняється, а та сама ЮНЕСКО не реагує належним чином, чи існують взагалі які-небудь альтернативи цій схемі через ЮНЕСКО? Як ви знаєте, єдині альтернативи. Більше хаймерсів, патріотів, F-16 танків, тому що розмовляти з ними... Абсолютно. Розмовляти з ними точно не треба. Добре, давайте поговоримо зараз про музей Голодомору. Верховна Рада виділила 573 мільйони гривень на добудову другої частини музею Голодомору геноциду. Що саме буде добудовано? Якою буде цілісна композиція? Яка ідея музею? Хотів би сказати, що це, в принципі, єдиний меморіальний комплекс не тільки в Україні, але й в світі, присвячений Голодомору. Є багато музеїв, присвячених Голокосту, Другій світовій війні по всьому світу. Але це єдиний музей, з приводу якого це наша пам'ять і це своєрідний гімн незламності української нації. Ми пам'ятаємо, як росіяни намагалися знущатися над тим, що Голодомору в Україні не було, коли загинуло щонайменше 4 мільйони людей. І намагалися доводити, в тому числі, світі, що ініціатива України, визнання Голодомору геноцидом українського народу не варта уваги. Але під час війни ми побачили, як ціла низка країн почали визнавати Голодомор геноцидом. Тому завершення, що важливо, будівництва цього музею, я думаю, що під час війни саме на часі, тому що це свідчення злочинів проти української держави, українського народу, які тривають десятиліттями. Незавершення цього будівництва може призвести до втрат, які вже були понесені на будівництво музею. Він унікальний, це 15 тисяч квадратних метрів, досить складна конструкція на схилах Дніпра, кілька поверхів, мультифункціональний комплекс, розроблено завдяки західним спеціалістам дизайн експозиції цього музею. Якщо ми не завершимо, він може завдати руйнації цього музею, тому що потрібно і дахи завершити, осушити, зробити необхідні роботи для того, щоб він міг зберігтися. Якщо цього не робити, то ми зазнаємо більше втрат. Але це символічна ознака стійкості українців під час війни щодо цінностей, які для нас є надзвичайно важливими. Власне, на наступне питання ви частково почали відповідати. Я би хотів вас спросити, запитати, як би ви могли прокоментувати от ту дискусію гарячу, яка зараз буквально розгорілася в суспільстві, щодо от виділення грошей на музей, інші культурні проекти, серіали в тому числі, і натомість про нагальну потребу армії у дронах, наприклад? Я думаю, що тут відповідь полягає в тому, що, безперечно, я розумію почуття людей, які говорять про необхідність і фінансування армії, але це окремий трек. Ми
фінансуємо армію з доходів власного бюджету. Кошти, які йдуть на відновлення, на інші потреби, допомагають нам наші країни-партнери. Тому, по-перше, не можна їх витратити, по-друге, важливий елемент. Без міцної культури, без наших елементів цінності, ідентичності, історії, збереження української спадщини, я думаю, що нам важко буде аргументувати, чому війна відбувається тільки за території, а люди самі носії збереження цієї пам'яті. І ця пам'ять має символічні вираження у виді будівлі, які були раніше збудовані, які нам потрібно відбудовувати. І ми вдячні західним партнерам, які дають кошти на поновлення пошкоджень багатьох історичних пам'яток. Так само, як і в продовженні зміни символів, наприклад, тризубу на постаменті батьківщини матері. Те саме і з приводу музею Голодомору. Це важливий елемент нашої ідентичності, нашої стійкості. Єдиний музей Голодомору в світі. І якщо вже йдеться про Голодомор, зайшла наша розмова, от буквально цими днями ми є свідками того, як Росія вийшла з зернової угоди, поставила під загрозу світову продовольчу безпеку. Ми від 24 лютого щонайменше бачимо абсолютно чорні приклади геноциду української нації. Питання таке, чи планується оновлення експозиції музею, аби включити і цей історичний гіркий досвід українців туди? По-перше, нам заплановано напередодні заміни радянського герба на тризуб в музеї Другої світової війни презентація концепту оновленого музею війни за незалежність. Так само, як і в експозиції музею Голодомору передбачені всі віхи, не тільки Голодомору, але й того геноциду, який продовжується зараз. Президент у своїй промові Верховній Раді на День Конституції говорив про необхідність створення музеїв, присвячених російсько-українській війні, так само, як і переосмислення експозиції всіх музеїв, які в нас існують, і які зараз змушені ховати свої колекції. Тому, безперечно, це передбачено. Звісно, коли вже будуть завершені всі роботи, коли музей повністю відкриється для відвідувань, коли це настане? Всі роботи ми планували за наявності фінансування завершити до листопада місяця. Тобто це фінальна стадія будівництва самого музею, потім розпочинається робота щодо створення експозиції і передбачені інші заходи стосовно самої дати, коли відзначаємо 90-ту річницю Голодомору в Україні. Пане міністре, маю ще одне питання. Воно трошки моветон, тому що, знаєте, як для журналістів про творчі плани спитати, але тим не менше. Музей Голодомору, геноциду, батьківщина мати. А які ще національні символи будуть, можливо, відновлені, або, хто знає, можливо, з'являться нові? Чи є такі плани? Нам потрібно поновити музей в Іванкові, це символічна дія, там музей Примаченко. Так само, як ми збираємо про це за рахунок ЮНЕСКО. Так само, як ми збираємо приватні кошти на відновлення музею Григорія Сковороди в Харківській області, тому що це два об'єкти, які одним із перших постраждали, причому в результаті ціленаправленого грабування з російської сторони. Пане міністре, я вам дуже дякую за розмову і за ваш час. І, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую вам. На все добре.